бачите, каже, скільки котик нарубав. Скільки котик нарубав. Ви ж маєте тепер з цим щось робити? А це от все. Що ж, котик? Будемо складати, поки ми котики лапу лижем. Лапу лижем. Лапа має бути красивою. Ну, все. Я роблю вам пропозицію. Піти трохи лапи пом'яти. Хто захоче, той піде. Хто не захоче, буде оце вуха чухати, лапи лизати таке. Йдемо ховатися. Пішли ховатися. Молодець. Пішли далі. Пішли далі. Це доволі шумна фігня. Звідки лято то мало на землі. А коли воно гля на дереві скільки? Цих біленьких штучок. Неочікувано. Маленький наш гуляє. По садочку ти погуляла вже, да? На плити полізеш. На плити полізеш. Улізь. Чого ти? Лізь на плити. Да. Як же я не залізу? Звісно, залізу. Буду дивитися звідтіля. Привіт, металоломщики. Кисюнчик, та дика собака, вона на плити не застрибне. Вона не застрибне на плити. Ну і ми не будемо ризикувати. Правильно? Ми втекли і сховалися. А саме розумний Діксон. Він так дриманув, що я не побачив, як він змився. Ну, так от. Нехай гуляє свою дурну собаку. Да. Да. А ми не будемо нариватися, раз нам не дають, тут по-нормальному погуляй. Підемо тоді додому. Підемо? Да. За забором жоржини вона деякі. Ой-ой-ой-ой-ой. Все. Пішли, малявка. Пішли.